Народні депутати із Прикарпаття в порівнянні з колегами досить ефективно виконують свої обов'язки. Це випливає з даних моніторингу, проведеного громадянською мережею «Опора», результати якого активісти представили під час круглого столу в Івано-Франківську. З цього можна побачити, що івано-франківські депутати-мажоритарники в плані там роботи з виборцями, в плані законотворчої активності задніх не пасуть. Згідно з даними моніторингу, найнижчий відсоток відвідування засідань Верховної Ради у Юрія Тимошенка та Олександра Шевченка – відповідно 65 та 72%. У той же час Ігор Насалик та Юрій Дерев'янко не пропустили жодного засідання. Михайло Довбенко та Анатолій Дирів пропустили близько 10% засідань, Юрій Соловей – близько 14%.